Біологічна безпека, уроки з минулого та виклики майбутнього. Тема біологічної безпеки стала вкрай важливою у всьому світі останніми роками, особливо з огляду на нещодавні події, пов'язані з пандемією, спричиненою вірусом Дівок-Дівонця-Даден. Ця хвороба завдала величезної шкоди суспільству, спричинивши масову смертність та серйозну кризу в світовій економіці. Заходи, вжиті урядами для боротьби з пандемією, включаючи закриття громадських місць, обмеження пересувань та введення обов'язкових щеплень, не завжди приносили бажаних результатів. Однак пандемія справила величезний вплив на спосіб життя людей, їхнє здоров'я та сприйняття власної безпеки. Пандемія Дівок-Дівонця-Даден стала одним із найяскравіших прикладів глобальної біологічної кризи, яка поширилася практично миттєво, охопивши всі континенти. Хвороба з'явилася раптово і швидко поширилася, ставши для багатьох країн несподіваним викликом. Щеплення, які стали одним із головних засобів боротьби з вірусом, не могли гарантувати 100% захисту, і багато установ були змушені закритися. Кордони між країнами також закривалися, а відсутність щеплень у мандрівників робила неможливим їх переміщення. У результаті постраждав туристичний бізнес, виробничі підприємства, а багато малих та середніх компаній не змогли пережити цей економічний удар. Але несподіваним поворотом у цій ситуації стало те, що з початком військового конфлікту в Україні буквально за кілька днів багато обмежень, які діяли раніше, було знято. Бізнес знову запрацював, кордони відкрилися, і здавалося, що хвороба несподівано зникла з порядку денного. Цей факт викликав безліч питань у громадськості. Невже військовий конфлікт вплинув на зникнення вірусу? Чи скасування суворих обмежень дозволило людям повернутися до нормального життя? Яку роль у цьому зіграли вакцини? І куди поділися кошти, витрачені на апарати штучної вентиляції легень та масову вакцинацію? Багато людей запитують, якщо хвороба справді зникла, чому ЗМІ не оголошують про її остаточну перемогу? Питання про те, що сприяло такому різкому повороту подій, залишаються без відповідей. Існує кілька можливих пояснень, проте жодне з них не дає повної ясності. Вплив військового конфлікту. Можливо, світова спільнота просто переключила свою увагу на інші кризи, такі як військовий конфлікт в Україні, і пандемія перестала бути головною темою для обговорення. Економічні та політичні інтереси. Існує думка, що скасування обмежень та відкриття кордонів пов'язані з необхідністю відновлення економіки. Бізнес, який був на межі краху, отримав можливість знову розпочати роботу, а держави прагнули мінімізувати збитки. Ефективність вакцинації. Вакцини не дають 100% захисту від хвороби, а їх вплив на організм людини ще не до кінця вивчено і може проявитися несподіваним чином. Постає питання про долю коштів, вкладених у виробництво медичного обладнання та вакцин. Мільярди доларів було спрямовано на закупівлю апаратів ШВЛ, розробку та виробництво вакцин. Однак інформація про те, як ці кошти було розподілено та використано, залишається недостатньо прозорою. В умовах такої невизначеності люди повинні самі дбати про своє здоров'я та здоров'я своїх близьких. Біологічна безпека – це комплекс заходів, спрямованих на захист організму від зовнішніх загроз, таких як віруси та бактерії. Ключову роль тут відіграють чисте повітря. Одне з головних джерел можливого зараження – це повітря. Тому дуже важливо дихати чистим, природним повітрям, перебувати подалі від забруднених міст та промислових зон. Природа має цілющі властивості, і перебування на свіжому повітрі не тільки покращує фізичний стан, але й зміцнює психіку. Якісна вода. Вода – це життя, і її якість безпосередньо впливає на наше здоров'я. Важливо пити тільки перевірену і чисту воду, регулярно здаючи її на аналіз. Необхідно також уникати води з неперевірених джерел, яка може містити небезпечні мікроорганізми або хімічні речовини. Здорове харчування. Те, що ми їмо, також сильно впливає на наш імунітет. Органічне харчування, багате на вітаміни та мінерали, допомагає зміцнити захисні сили організму та протистояти хворобам. Натуральні продукти без штучних добавок, вирощені в екологічно чистих районах – це запорука здоров'я.
Здорове харчування в комплексі з практиками оздоровлення, як показує досвід, чудово допомагало при профілактиці та лікуванні від вище згаданої хвороби, та допоможуть вам позбутися і інших хвороб. Про це в наступному відео. Останнім часом все частіше обговорюється вплив технічних пристроїв, таких як антени 5-го покоління, 5G, та інші пристрої з низькочастотними вібраціями на здоров'я людини. Дослідження в цій галузі тривають, проте багато фахівців вважають, що випромінювання від цих пристроїв може негативно впливати на імунну систему. Для захисту свого здоров'я рекомендується мінімізувати вплив таких пристроїв, перебуваючи на відстані від них, і якомога рідше користуватися мобільними телефонами та іншими гаджетами поблизу тіла. Здоров'я людини – це не тільки фізичний стан, але й психічне благополуччя. Наш настрій, емоції та психологічний стан відіграють величезну роль у підтримці імунітету. Перебуваючи в стані гармонії та любові, ми не тільки зміцнюємо своє тіло, але й створюємо навколо себе сприятливу атмосферу, яка сприяє одужанню. Позитивне мислення, гарний настрій та позитивні емоції допомагають організму боротися з хворобами. Важливо зберігати почуття вдячності за життя, за здоров'я та за всі можливості, які дає нам життя. Молитва та духовні практики. Для багатьох людей духовні практики, такі як молитва та медитація, відіграють важливу роль у підтримці душевного спокою. Молитва – це акт вдячності та любові до Бога, який допомагає відновити внутрішній світ та знайти гармонію з навколишнім світом. Біологічна безпека – це спільна справа кожного з нас. В умовах, коли світ стикається з новими викликами, такими як пандемії, техногенні катастрофи та екологічні проблеми, важливо бути обізнаними та відповідальними за своє здоров'я. Тільки дотримуючись простих, але важливих заходів безпеки, таких як дихання чистим повітрям, споживання якісної води та здорове харчування, ми можемо захистити себе та своїх близьких від потенційних загроз. Крім того, важливо підтримувати свій психологічний та духовний стан, перебуваючи в гармонії з природою та самим собою. Нехай кожна людина дбає про своє здоров'я та бажає здоров'я іншим, адже тільки в здоровому суспільстві можливе майбутнє, сповнене любові, радості та процвітання. Здоров'я та любові всім! А як ви дбаєте про свою біологічну безпеку? Будемо раді дізнатися вашу думку в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок та оберіть всі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, поділіться відео з друзями. Нехай відео про хороше та корисне побачить більше людей.